Вони ще зовсім юні, але вже роблять перші кроки в своїй творчості. Українські таланти від малого до великого і співають, і танцюють на всеукраїнському дитячому фестивалі «Яскрава країна». Мені дуже подобається, я завжди радуюсь, коли я пою, і це моє любиме заняття. Отож, ми вирушаємо мандрувати яскравою країною дитячих талантів. Цього разу фестиваль прийшов в курортному містечку Трускавець і значною мірою за підтримки мера міста. Історія цього фестивалю-конкурсу починалася в Дніпропетровську, адже саме там діє громадська організація «Яскрава країна» на чолі з Ольгою Обласовою. Її сміливо можна назвати мамою фестивалю. Я думаю, що сама концепція фестивалю «Яскрава країна», тобто проведення 4 фестивалів на рік в різних історичних географічних центрах України, тобто зимою це обов'язково Карпати і Трускавець, весною в Одесі, який присвячений Всесвітньому дню театру. Влітку це Ялта, Чорноморське узбережжя Криму, так? І восені це фестиваль дитячої слов'янської єдності в Чернігові, де ми збираємо дітей Росії, України та Білорусі. Тобто вся концепція яскравої країни, вона, ну, не побоюсь цього слова, є унікальною. Головна місія яскравої країни – надати можливість діткам розкрити свої таланти. А ще це гарна нагода знайти нові. Яскрава країна – це непоганий старт у марафоні до великої сцени. Захоплення було тим, що дуже багато талантів було. Дуже. Этот конкурсный день, первый, второй, и вообще этот конкурс в этом году в Трускавце, он очень сильный по сравнению с теми, которые были. Очень много талантливых детей. Фестиваль-конкурс збирає діток зі всієї України, а віднедавна навіть за кордону. Очень хорошо по сравнению с прошлым годом, гораздо больше коллективов приехало. Есть и коллективы, с которыми впечатляют, интересные работы есть. А есть коллектив, которому еще нужно расти. Поэтому и фестиваль, и конкурс, он дает возможность сравнить себя с кем-то. Я думаю, что в канун Дрезвяны свят, вот этот фестиваль как раз очень важен для обмена опытом работы, повышения творческого мастерства. Цього разу фестиваль зібрав майже 600 учасників різного віку. Всі вони випробовували свої сили в хореографії та вокалі, виконуючи пісні в різних жанрах. Про те, як коли всі люди сплять, вийшов котик та почав громко співати. А його ніхто, якби ніхто йому не сказав право, біс, і він пішов. Окрім сольних вокалістів, за перемогу боролись і цілі ансамблі. Ми дуже веселі, дружні. Ми займали дуже багато місць в різних конкурсах. Чаще всього місця у нас перші і вторі, але були деякі гран-при. Мені подобається наш колектив, він дуже довго у нас живе. Йому в цьому році буде 15 років. Дехто спромігся навіть створити справжнє фольклорне дійство з колядками та рятуванням кози. Завдяки таким колективам українські народні традиції залишаються живими. Ми перший раз приїхали на цей конкурс, ми дуже хвилювалися, але були впевнені в своїх силах. Виступили ми дуже гарно, керівник нас похвалив та ми дуже задоволені своїм виступом. Новоспечених зірочок оцінювало доволі професійне журі. За його спостереженням, зараз з'явилось набагато більше авторських дитячих віршів та музики. По-перше, я завжди слухаю спочатку вокальні дані. І не тільки природні, а те, як зроблений твір. Тому що деякі мої колеги дивляться все ж таки на поведінку на сцені. Це звичайно, коли все є в комплексі, то нема питань. А дехто із вельми шановного журі дав можливість кращим спробувати свої сили на фестивалі «Чорноморські ігри». Зрозуміло, що цей фестиваль націлен на пошук таланту. І, звісно, рівень самих дітей не дуже високий, але є відкриття. Відвідав яскраву країну та оцінив виконавців режисер дитячого Євробачення. І запевнив, що безумовно, багато хто з конкурсантів достойний боротись на міжнародних конкурсах та фестивалях. Приємно здивувало, скажімо так, що сьогодні народна пісня є на голову вище,
ніж вся естрадна така, ну скажімо так, таке естрадне конфетті. І я дуже радий тому, що наше притаманне нашому народу сьогодні «Слава тобі, Боже, бере верх». Молоді співаки та співачки безумовно хвилювались, розпівуючись за колісами. Всі в один голос твердили, що дуже хочуть заручитись підтримкою глядачів та суддів. Мені хочеться от вийти на сцену, і щоб всі судді так улибалися, махали. Мені так подобається, так і хочеться. Але були й учасники, які поводили себе як справжні професіонали. Вони запевняли, що для них це звична справа. Емоції такі, як завжди. Ну, сцени бояться, я думаю, що не треба, і жити не треба, щоб добре піти. Та крім яскравої боротьби, організатори подарували всім учасникам неповторну можливість відпочити та познайомитись з культурою та традиціями Трускавця. На малечу чекали різноманітні розваги та екскурсії. І все це стало реальністю за великої підтримки, можна сказати, такого собі татуся фестивалю. Трускавецький фестиваль «Яскрава країна» – це вже став традиційним, він четвертий раз проводиться. Я радий, що я маю можливість бути одним головним із спонсорів цього фестивалю. Чому? Зараз ми це робимо в санаторії «Карпати», тому що санаторій «Карпати» – це є заклад для відпочинку, для прийому гостей. Ми все робимо для гостей, в тому числі не тільки для тих, хто хоче лікуватися, а для тих, хто відпочиває. І в тому числі для маленьких, юних. Але це ще не кінець. Адже окрім вокального конкурсу, був ще й хореографічний. Сольні виступи та цілі колективи перевіряли свої танцювальні здібності. Було море емоцій, якось навіть перепугались немного, це ж конкурс. Ну, дуже подобалось. Ми колектив «Позитив» сучасного танцю, і танець – це наша життя. А от наймолодші учасники хвилювались і повторювали рухи навіть на камеру. Приємно здивувало журі те, що на конкурсі побільшало українських народних танців, а також те, що молоде покоління не забуває національні традиції. Приємно вразило, порівнюючи з тими конкурсами, що були вже 2 роки підряд було, що виросли колективи більш народних танців. Були й такі судді, котрі дали професійні поради для викладачів. Що хочу побажати на майбутнє хореографам, які привозять колективи і показують свої роботи. Дуже б хотілося, щоб хореографи звернули увагу на лексику танцю і на методику викладання дітям. Тож, аби не сидіти перед комп'ютерами, приїздіть на фестиваль «Яскрава країна», котрий наступного разу відбудеться в Одесі.